Далі говоримо про справу вбивства мовознавиці Ірини Фаріон. Львівський апеляційний суд залишив без змін запобіжний захід для підозрюваного у вбивстві. До 22 вересня В'ячеслава Зінченка триматимуть під вартою без права внесення застави. Апеляційну скаргу подавав його адвокат Ігор Сулима. Він пропонував для підзахисного цілодобовий домашній арешт за місцем його проживання з носінням електронного браслета. Сулима заявив, що у слідству бракує доказів, які вказують на причетність підозрюваного до вбивства. За словами захисника, немає ані зброї, ані прямих свідків, які би вказали, що стріляв саме Зінченко. Прокурори заперечили апеляційну скаргу адвоката в повному обсязі. Самого підозрюваного не було в залі суду, він долучався до засідання через відеозв'язок. Зінченко і далі відмовляється від будь-яких коментарів. Федір Зінченко – це батько підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон. Він повідомив журналістам Суспільного, що його син був прихильником моноетнічної держави і був учасником руху «Права молодь» – молодіжного крила правого сектору. Також він попросив не забувати, що В'ячеслав Зінченко поки що підозрюваний. Я дуже прошу, донесіть цю думку до Суспільства. Поки він підозрюваний і все. Я не мав змоги з ним поспілкуватись, тому я не знаю. Він вибрав для себе таку лінію поведінки. Ну, ви вибрали адвоката для нього, і ви довіряєте цьому адвокату, значить. Вас не допускають у СІЗО, чи чому не мали? Не допускають. Кажуть, нема побачень по цій статті. Своєю чергою мати підозрюваного заявила журналістам телеканалу «Еспресо», що її син захоплювався Степаном Бандерою і навіть має футболку з написом про це. А затримання В'ячеслава – це нібито чиясь політична гра, пропустила Олена Зінченко. У нього є, знаєте, така не футболка, а оці з капюшонами, я не пам'ятаю, не знаю, як вона називається, але тут написано «Мій герой», «Бандера». Тобто в нього є такі речі, він, у нього тепер, знаєте, там яйця замовляли.